Oxford University Press є структурним підрозділом університету Оксфорду, що сприяє досягненню університетом цілей щодо високої якості наукових досліджень, наукової діяльності та освіти шляхом публікування матеріалів на міжнародному рівні. Ця платформа містить тисячі статей із широкого спектра дисциплін. Це і гуманітарні, це і соціальні, і природничі науки, це і медицина, це і право. Основними функціями цієї платформи є пошук наукових статей, журналів, книг, доступ до повних текстів, метаданих та рефератів публікацій. На цій платформі також знаходиться інструмент для цитування та збереження бібліографічних записів, про які ми також поговоримо. Також є можливість підтримки інтеграції з ОРКІД та іншими системами ідентифікації науковців. Які ж переваги для викладачів і дослідників, що будуть користуватися цією платформою? Це широкі можливості для пошуку нових досліджень і тенденцій. Інтеграція з інституційними доступами для академічних установ, як от, наприклад, зараз для Могилянки. Зручний інтерфейс для відстеження цитувань і поширення власних публікацій. Oxford Academic об'єднує на одній платформі список з понад 15 тисяч наукових публікацій із 24 престижних університетських видавництв. З моменту створення у 2011 році такої колекції продовжується зростання матеріалів, що надають доступ до важливого вмісту майже у всіх галузей науки. Вміст доступний для читання онлайн або для завантаження у форматі PDF. Як бачите, це такі престижні університетські видання, як видання Прінстона, Єля, Чикаського університету. Ось, наприклад, як буде виглядати колекція видань Корнельського університету. Також перед вами контент, кількість різних публікацій, що є на платформі. Є декілька варіантів пошуку по самій платформі. Це загальний пошук, тобто буде проводитись пошук по всіх виданнях, як оксфордських, так і видань партнерів. Можна буде шукати ось лише по колекції журналів, можна шукати по колекції книжок, або ж можна шукати всередині колекції партнерів Oxford Academic, наприклад, Стенфордського університету. Базовий пошук. Базовий пошук буде доступний з головної сторінки бази, доволі простий і, як то кажуть, класичний для академічних баз даних. Розширений пошук. Буде відкриватися при натисканні на значок лупи в вікні базового пошуку. Про нього я розповім ще більш детально трошки пізніше, бо там дуже багато різних модифікацій пошуку. Так, контент. Увесь контент, що знаходиться на цій платформі, поділяється на три типи. Це контент за підпискою, і він буде доступний лише через передплату. Контент Open Access, що буде доступний для всіх, незалежно від прив'язки до інституції. І доступний буде за ліцензією відкритого доступу. Пам'ятаєте цей оранжевий значочок? Content Free – це публікації без передплати і інколи на обмежений час. Ці публікації в основному відкриваються для реклами в цілій платформі. Так, перед вами увесь контент. Скільки чого знаходиться на платформі, і весь він поділяється на 5 основних категорій. Це ось медицина і науки про здоров'я, природничі науки та математика, мистецтво та гуманітарні науки і соціальні науки. І окремо виведена галузь права. Для прикладу, як буде виглядати книга на цій платформі, про це ми також поговоримо трошки пізніше. Стаття. Також доступні декілька видів метрик. Метрики будуть доступні як окремо для журналів і окремо для статей, для розділів, наприклад, книг або ж для самих книг.
Що ж це будуть за метрики? Це будуть метрики про цитування, це буде там загальна кількість цитування, або ж там цитування за останні 2 роки. Потім наступний кружечок, це буде ось такий синій, це буде загальна кількість переглядів. І вона буде вказувати на кількість переглядів статті, книги чи розділу на Oxford Academic. Як пише платформа, такі обчислення почались для статей з 2017 року, а для книг з 2022 року. І також вже традиційний ось цей наукометричний полончик альтметрики, тобто альтернативні метрики. Це, наприклад, будуть тут згадки у медіа та соціальних мережах, завантаження у бібліографічний менеджер, як от, наприклад, менеджер Mendeley, і також географічна і демографічна інформація. Хочу також попередити, що ці метрики відбуваються всередині платформи, верніше, обрахунок відбувається саме на цій платформі. І вони можуть відрізнятися від тих метрик, що є, наприклад, в базі даних Scopus чи в базі даних Web of Science. Також, крім якби книг, журналів та статей, на платформі є ще й розділ з подкастами. Там їх 15, і всі ці подкасти доступні безкоштовно, проте на них поширюється авторське право. Тобто не можна їх, наприклад, перезаписувати і розміщувати на різних комерційних сайтах, але допускається використання з навчальною, наприклад, метою. Тобто ви можете запустити цей подкаст, наприклад, на парі, і це не буде вважатися порушенням авторських політик. Для підтримки науки в Україні Oxford University Press пропонує безоплатне публікування у своїх журналах. Після закінчення пари ми вам розійшлемо ці презентажки, і всередині презентації буде лінк на перехід на цю платформу з більш детальним ознайомленням про цю підтримку. Ось. І я б хотіла перейти саме до бази. Як саме відбувається доступ? Доступ є двох варіантів. Перший варіант – це коли ви знаходитесь на кампусі. І другий варіант – це віддалений доступ. То перший варіант. Потрібно перейти на сайт бібліотеки. Щось трішки у нас з інтернетом погано. Отже, потрібно перейти буде на сайт бібліотеки, де ви побачите банер, який буде називатися «База даних». На нього потрібно буде натиснути, і перед вами відкриється перелік з 4 блоками. Ось наш банер «База даних». Переходимо. Трішки повільний цей перехід. Отже, відкривається сторінка з 4 кубиками, що характеризують бази даних, що доступні через бібліотеку NaukMa і не тільки. Потрібно перейти в бази локального доступу. Тут у нас знаходяться ліцензійні бази даних, що потребують там певних логінів і паролів. Прогортуємо трішки донизу. І в нас є ось опис бази даних Oxford Academic. І ось переходимо до доступу локальної мережі NaukMa за посиланням. Нарешті. Так, перед вами база Oxford Academic. Так, завантажилась повністю. Завантажилась повністю. Отже, перше, що ви робите, коли ви заходите на цю платформу, потрібно перевірити, чи у вас є доступ, інституційний саме доступ. Натискаєте на значок людинки.
І вам показує, що це інституційний аккаунт загальноуніверситетський. Добре, тобто вам доступна ще й підписка. Супер. Отже, базовий пошук. Як я вже згадувала, він доступний з головної сторінки бази. Ось. Але нам потрібен розширений пошук. Більш детальний. Натискаємо на лупу. Ще трішки чекаємо. І перед вами відкрився розширений пошук з багатьма варіантами модифікації його. Тобто ви можете проводити пошук по всьому тексту, тільки по заголовку публікації, в анотаціях, в ключових словах. Проводити пошук за автором, за оркідом, наприклад, або в референсах, або в бібліографії. І також додавати логічні оператори. Можете обрати тип контенту. Це може бути тільки підписка, це може бути іще видання відкритого доступу і ось ці видання фрі. Так, далі у нас іде формат. Формат джерела, які доступні на платформі. Я зараз нічого не уточнювала, тому мені показується все-все-все, що я зараз на платформі. Кількість журналів статей, книжок, розділів книжок, кількість колекцій, відео, аудіо також доступно. Саб'єкти. Ось ці 5 гаузей, на які поділений весь контент. Можна також відсортувати за типом публікації. Це може бути лише дослідницькі статті, лише рецензії, або, наприклад, це може бути лише, наприклад, це бібліографія може бути, або, наприклад, це можуть бути тільки брифи, або, наприклад, передмови. Так, далі в нас йдуть колекції, про які я вже згадувала, про ось ці 24 колекції партнерів Оксфордського видавництва і Oxford Scholarship Online, це буде 25-та колекція. Можна окремо проводити з головної сторінки, бачите, за журнал. Так, якщо я буду їх так розгортати, то їх буде величезна кількість. Можна також проводити за серії. Окремо платформа виділила оксфордські словники, оксфордські довідники, оксфордські медичні словники. Так. І також можна ще поставити, наприклад, свій пошук в часові рамки. Ось. Так, ну що ж, давайте, наприклад, щось пошукаємо, з чимось ознайомимося. Так. Презентації я дала, так, лінк на партнерів цього видавництва, тому подивимося, як буде виглядати головна сторінка з прес-партнерами Oxford University Press. Так, біля кожного видавництва буде опис. Трішки буде опису про це видавництво. І буде трішки інформації про контент, що воно включає. Наприклад, видавництво Стенфордського університету було започатковано в 1925 році і публікує більше 130 книжок на рік з гуманітарних і соціальних наук. Так. Перейдемо на цю колекцію. Те, щоб ви не шукали вже всередині цієї колекції, ну, буде відбуватися всередині колекції, де б ви не проводили пошук. Наприклад, це може бути або пошук простий, або пошук розширений. Все буде відбуватися всередині колекції. Якщо вам потрібно буде перейти на загальний пошук, то ось тут є зручний перехід. Наприклад, ось перейти можна тільки на книжки, тільки на журнал, або
на загальний пошук по всій варфоремі. Подивимось, що нам пропонує стенкурське видавництво. Так, у нас, як бачите, тут тільки два види контенту. Це передплачений контент і контент фрі. 563 книги, майже 5 тисяч розділів книг, трішки картинок, трішки прикінцевих положень. Фронтметр – це, знаєте, тут, це такий розділ, що знаходиться на початку книги, і він, наприклад, включає там відомості про авторів, або, наприклад, там зміст, або, наприклад, там подяку. Тобто він там не несе багато там наукового навантаження. Так, можна поділити за типом. Такі тут дуже такі цікаві типи. Наприклад, ось ті подяки. Або апендікс. Це не рудиментарний ільський орган, це у нас додатки. Так, це у нас префейс. Ось у нас, наприклад, є 45 документів з типом Госарі. Госарі – це такий словник до тексту, що пояснює маловідомі або застарілі слова. Так, мапи, хронологія. Так, відсіємо, нам потрібна тільки підписка. Підписка. Сортування може зайняти трошки часу. Так, як бачите, майже 14 тисяч джерел доступні всього, а за нашою підпискою 642 джерела. Так, посортую їх за новизною. Так, побачимо, що в нас вийшло. О, і в нас вийшло 543 публікації, і всі вони справа. Подивимося, як же виглядає публікація всередині. Так, це в нас книга. Відомості про книгу. Є DOI, є ISBN і є видавець. Праворуч знаходяться альтернативні метрики. Це в нас ось про кількість цитувань немає метрики. Є про кількість загальних переглядів. О, цитування зависно немає. Так, є ось цей пончик, але він, бачите, не зафарбований, тобто ніхто ще не шерив в соцмережі це видання, не завантажував собі в бібліографічний менеджер. Далі під цими показниками знаходиться перелік джерел, що рекомендує нам база почитати. Так, отже, про книгу. Коли вона з'явилася онлайн, коли вона була опублікована, ваші ці дати трішки відрізняються, вона була опублікована у 2017 році, а в електронному вигляді з'явилася в базі у 2023 році. Так, є PDF, можна завантажити собі на пристрій, є кнопочка «Сайт», тобто можна процитувати. Так, апріорі в нас тут завантажується в форматі APA, але можна завантажити в різних форматах, щоб потім прив'язати, наприклад, кудись бібліографічний менеджер, і вже цей опис можна було модифікувати. Наприклад, потрібен не APA, а Chicago, або ще якийсь інший формат. Так, є кнопочка «Поширити», можна шерити в Facebook, Twitter, LinkedIn і надіслати собі на пошту. Оскільки це книга, тому вона не буде завантажуватися одним файлом, а можна буде завантажити розділ цієї книги. Наприклад, розділ 1.
наприклад, introduction, не цікаво, давайте розділ 1 підемо, що тут є. Тут дуже схоже на те, як виглядає книга, але ще й з'явилася кнопочка Split View. Коли ви її натискаєте, то ви переходите в режим для читання. Тобто ви вже, наприклад, не будете бачити перелік там рекомендованих матеріалів, ви не будете бачити там метрик або інформацію про журнал, ви будете бачити тільки текст публікації і розділ, ось, наприклад, якщо це книга. А якщо це буде звичайна стаття, то ось тут у вас нічого не буде відображатися. Щоб перемкнутися в попередній режим, натискаємо «Стандарт». І повертаємося. Що ще може бути цікавого на цій платформі? Ви можете створити собі власний персональний кабінет. Звичайно, це, як то кажуть, не дасть вам змоги розміщувати там свої публікації чи ще щось. Але це дасть змогу, наприклад, підписатися на певні журнали або ж на певні статті. Це можна зробити, натиснувши на значить якось тут людинки. Так, відкривається панель з доступом. Дуже повільно відкривається. Решта відкривається. І ось тут є декілька кнопочок з реєстрації і з входом. Я вже зареєструвалася. Це не зайняло мене там якихось додаткових можливостей. Не потребувало лише створити пароль, надати свою пошту. І ще раз підтвердити аккаунт. Традиційно для академічних баз ось бачите ці оце декілька варіантів пошуку і є легкі всі переходи. Що? Увага, шановні працівники та гості! Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю. Attention, please, for all employees and guests. Our administration. Зараз перепрошую, це у нас сьогодні такий вайб сьогоднішнього дня у першому корпусі. Сьогодні триває постійне оголошення про пожежу. Так, і у нас зайшов у нас можна буде сімейте, можна, звичайно, там активувати, наприклад, індивідуальний код про підписку, можна підписатися там на деякі журнали, книги, наприклад, якщо це ваша публікація, і вона є в Oxford Academic, а я знаю, що в деяких наших викладачів, зокрема з факультету права, вже є публікації, що індексуються на цій платформі, то можна слідкувати за, наприклад, за кількістю відсотків цієї публікації, або ж, наприклад, за цим пончиком альтметрики. Так. My subscriptions. Ще в мене немає жодної підписки, я ще ні на що не підписувався. Так, можна прив'язати свій аккаунт до профілю Orkid. Всі ми знаємо про Orkid, що це такий найпоширеніший ідентифікатор, найзатребуваніший ідентифікатор. Тому ви як дослідники повинні його мати, ще й бажано, щоб ви його ще й заповнили, ще й вказали свою приналежність. Так, у нас нік інтернет, сподіваюся, ви мене чуєте.
Ну, добре, не хочу відкриватися більше база, тому я б хотіла передати доступ своїй колезі Світлані Чубканові. Світлана, якщо ти мене чуєш, перехоплюю естафету. Вітаю, шановні колеги. І в продовженні нашої зустрічі я би трохи хотіла поговорити про такі загальні речі, які стосуються інформаційного пошуку, і деякі такі особливості роботи з джерелами, які будуть корисні незалежно від того, в якій базі даних ви працюєте і де ви шукаєте інформацію. Ці лайфхаки, вони будуть корисними як при загальному пошуці в мережі інтернет, так і в передплачених чи відкритих базах даних наукової інформації. І зараз я поділюсь зображенням з екрану. І, власне, почнемо ми з того, що в першу чергу, коли ми з вами працюємо з певними, особливо з науковими джерелами, які мають стати підґрунтям для нашої наукової роботи, нам потрібно дати їм певну оцінку. Існують певні критерії оцінки джерел, і зараз ми розглянемо основні, найбільш поширені, щодо того, яким чином ми обираємо те чи інше джерело для себе як ключове або як те, на яке ми будемо спиратися в своїй роботі. Першим критерієм є авторитет. Якщо джерело має авторитет, то це означає, що автор визнаний експерт у певній галузі, яку він представляє. І якщо ми визнаємо автора як авторитетну особистість в нашій галузі, то, відповідно, ми вважаємо, що такий ресурс вартий довіри. Як можна перевірити авторитет автора? Тобто нам треба дізнатись, хто автор, яка його репутація, освіта, який його рівень експертності, і, звичайно, перевірити публікаційну активність і, по можливості, звичайно, контактні дані, якщо такі розміщені. Все це можна зробити посередництвом таких, наприклад, баз даних, які ми називаємо наукометричні, тобто Scopus або Web of Science, а також профілів науковців, зокрема профіль ОРКІД або Researcher ID, або Scopus Author ID, або шукаємо інформацію про автора в соціальних медіа. Тобто, коли ми намагаємося перевірити джерело або саме автора джерела на авторитетність, ми шукаємо будь-яку інформацію про автора, яка може стати нам в пригоді. Надійність та точність – це наступний критерій, і він стосується вже часописів. І тут ми звертаємо увагу на те, наскільки прозоро і неупереджено висловлюється точка зору у матеріалах, зміщених в цьому часописі, чи матеріали базуються на доведених фактах. Якщо ми бачимо, що джерело рецензований часопис, то це дуже добре, це певно, ну це не 100% звичайно гарантія, тому що іноді буває так, що і в рецензованому часописі трапляються певні огріхи, іноді доводиться робити те, що ми називаємо ретракціями, тобто відкликанням статей з тих чи інших причин, але все-таки рецензований часопис викликає в нас більше довіри, ніж просто будь-яке джерело, яке ми знайдемо в інтернеті звичайним пошуком. Звертаємо увагу на те, як часто оновлюється інформація. Якщо це електронна версія журналу, то звертаємо увагу на оновлення дати сайту журналу. Ну і, звичайно, дивимося, хто входить до складу редколегії журналу, хто є випусковим редактором, а також чи є редактор, що верифікує інформацію. Ну і загалом звертаємо увагу на якісь такі дрібні деталі, на кшталт певних таких неточностей або якихось помилок, не, скажімо, не дуже значних, не по суті. Об'єктивність – це спосіб, в який джерело подає тему, це спосіб, в який конкретна стаття говорить з читачем. Тобто, хто публікує –
чи прослідковуються в статті якісь політичні або інші упередження, чи немає нав'язування думки в статті, тобто чи зберігається баланс думок. Ну і чи є емоційне забарвлення. Ми знаємо, що ну, в принципі в наукових джерелах емоційне забарвлення не є гарним маркером і взагалі повинно бути відсутнє. Воно не притаманне науковому стилю. Покриття. Ну це вже суто суб'єктивний такий критерій. Це те, наскільки матеріал є релевантним вашому запиту, тобто наскільки він задовольняє ваші інформаційні потреби. Справа в тім, що коли ми шукаємо інформацію в таких базах даних, як Oxford Academic і подібних, ми знаходимо в залежності від того, який пошук ми застосовуємо, розширений чи базовий, ми знаходимо дуже багато різних джерел. І не всі з них повністю будуть відповідати нашому запиту. Деякі з них частково, а деякі з них за рахунок того, що ключові слова є омонімами або дуже схожими ключові. І можуть бути взагалі дуже-дуже далекими від нашої теми, від нашого запиту. Тому тут ми дивимося матеріал, який ми знайшли, тобто результат пошуку поверхневий чи професійний. Чи потребуємо ми додаткових пояснень, наприклад, якщо ми знайшли якусь статтю і ми хочемо на неї спиратися, починаємо її аналізувати, то чи потрібні нам ще додаткові пояснення до цього матеріалу, чи стаття, в принципі, достатня для того, щоб її зрозуміти, от вибрати її як ключову, тобто вибрати її за основу. Ну, наскільки, знову ж таки, матеріал, який ми знайшли, релевантний нашій темі, чи інформація в статті, яку ми обробляємо, унікальна, або ми вже десь це чули. Тобто це щось процитоване, щось продубльоване, і наскільки глибоко розкривається тема. Актуальність. Тут досить просто з цим критерієм. В основному це дати публікації. Чим новіші дати публікації, тим вона вважається актуальнішою. Але бувають випадки, коли нам потрібно навпаки користуватись більш давніми джерелами, тому тут залежить від того, чи аналізуємо ми сучасний стан, чи аналізуємо ми якийсь історичний розріз. Для того, щоб звузити наш науковий пошук, нам краще сфокусуватись на підтемі, на часових рамках або на географії досліджень, чи в комбінації ці всі пункти якось поєднати. Коли в нас уже є тема, нам краще розбити її на ключові слова. В інформаційному пошуці це називається розбиття на фасети. І от відповідно за цими ключовими словами ми і шукаємо, підбираючи різні їх комбінації, ми шукаємо найбільш релевантні результати. Як Ірина вже казала, інформаційний пошук буває двох видів. Базовий з можливим подальшим використанням різних фільтрів або різних інших інструментів для звуження пошуку, та розширений з використанням, наприклад, логічних операторів and, or, not, усічень, скорочень та інших символів. Зазвичай пошук здійснюється наступним чином. В нас є тема, ми її розбиваємо на фасети. Якщо це якась така конкретна тема, і ми знаємо предметну базу даних, як, наприклад, Oxford Academic, то ми обираємо так ту базу даних, яка нас цікавить. Для пошуку ми визначаємося з базою даних. Тобто ми не підемо з вами, якщо ми шукаємо інформацію по праву, ми не підемо з вами в STM, тому що це база даних для інформатиків. А нас цікавить право, отже ми підемо або в Hain Online, або в Oxford Academic в юридичну колекцію. Потім ми здійснюємо з вами пошук, базовий або розширений, в залежності від того, який результат ми хочемо отримати, і ознайомлюємося вже далі з нашим результатом, зокрема, дивимося на анотації статей і складаємо своє враження, чи підходить та чи інша стаття для подальшого опрацювання. Тобто оцінюємо джерела на відповідність нашій темі. Як застосовувати логічні оператори? Є три базових, скажімо, логічних оператори –
and or not, вони використовуються для звуження або іноді для розширення інформаційного пошуку для того, щоб ми отримали найбільш оптимальний пошуковий результат. Логічний оператор and, наприклад, звужує пошук, він поєднує різні концепти. Якщо в нас є ключові слова кримінальне право і Україна, так, або ми шукаємо кримінальне право в Україні, ми розбиваємо на фасети кримінальне право та Україна, і власне таким чином ми отримуємо той результат, що в нас на перетині, тобто те, що стосується саме кримінального права в Україні. Якщо ми використовуємо логічний оператор OR або, то ми збільшуємо кількість результатів, які ми отримуємо, і, власне, ми використовуємо цей логічний оператор для пошуку результатів, що містять будь-які із зазначених нами ключових слів. Тобто, використовуючи вже знайомий нам приклад кримінальне право та Україна, ми поставивши логічний оператор OR між цими фасетами, в результаті отримуємо інформацію і про кримінальне право окремо, і про Україну окремо, і про кримінальне право в Україні. Тобто ми розширюємо якби свій пошуковий результат. Якщо ми використовуємо логічний оператор NOT, ні, то ми зменшуємо кількість результатів шляхом виключення якогось пошукового терміну. Тобто, вже використовуючи наш знайомий приклад Criminal Law Not Ukraine, ми отримуємо інформацію про кримінальне право, але в цьому переліку в результаті не буде жодної згадки про кримінальне право в Україні. В деяких базах даних логічний оператор NOT замінюється на дефіс. До речі, логічний оператор NOT замінюється на дефіс, зокрема в Google Scholar. Якщо ви будете шукати, пробувати цю комбінацію, наприклад, в Google Scholar, саме з оператором NOT, то завжди замінюєте його на дефіс, тому що саме слово not, воно не спрацює. Є такі бази даних, так, які не завжди реагують саме на ці словесні логічні оператори. Розширений пошук може відбуватись по конкретному сайту, за точною фразою, за датою, за типом файлу і з використанням різних символів. Як це відбувається на прикладі звичайного пошуку Google? Є бази даних не такі досконалі, наприклад, як Oxford Academic, і в них немає дуже, ну там, їх мало таких баз даних, але іноді трапляються. От якщо трапляються такі бази даних, то можна використовувати спеціальні символи або спеціальні комбінації, які нам допоможуть звузити наш пошук. Зокрема, якщо нас цікавить пошук по конкретному сайту, і в нас є пошуковий термін «Петро Могила», і ми знаємо, на якому конкретному сайті ми хочемо шукати інформацію, наприклад, на сайті ukmai.ua, то те, що нам потрібно зробити, це зробити наступне. Ввести ключове слово, а далі прописати команду «сайт» і без пробілів дві крапки, і доменне ім'я того сайту, де ми шукаємо цю інформацію. І тоді ми отримуємо тільки ту інформацію, ну, базуючись на нашому ключовому слові, з того сайту, який ми вказали. Пошук за точною фразою означає, що цю фразу нам потрібно взяти в лапки. Але зверніть увагу, що, наприклад, в базі даних Scopus точна фраза шукається у фігурних дужках. Тобто, знову ж таки, є різні бази даних, які по-різному реагують на різні символи, але в основному пошук за точною фразою здійснюється у лапках. І тоді всі слова, всі ключові слова, взяті в лапки, вони будуть стояти максимально близько один до одного. Можна здійснювати пошук за датою в разі, якщо база даних з якихось причин не має хронологічного фільтра. Але ми знаємо, що навіть найпростіші бази даних зараз їх мають. Проте, яким чином використовується пошук за датою, якщо раптом такого фільтра нема, нам потрібно вибрати хронологічні межі, в яких ми будемо шукати, і ми даємо
пошуковий термін, а далі ми вводимо хронологічні межі. Тобто на цьому прикладі це всі статті про Григорія Сковороду, написані з 2015 по 2019. І між хронологічними межами ставимо дві горизонтальні крапки. Якщо нас цікавить певний тип документу, тип файлу, то відповідна команда після пошукового запиту буде file type, дві крапки, і зазначаємо, який тип файлу нас цікавить. Ну, на цьому прикладі PDF. Також ми можемо використовувати різні символи, зокрема усічення, якщо ми шукаємо багато різних термінів однокореневих, наприклад, економ, економіка, економічний, економічна і так далі. Тобто, коли ми точно не знаємо, як звучало слово економічний чи економічна, і тоді ми можемо використати усічення. Якщо ми вагаємось між британським чи американським написанням, наприклад, globalization, то ми там, де у нас або літера Z, або літера S, можемо поставити знак питання і таким чином знайти всі можливі варіанти. А також не забуваємо використовувати всі доступні фільтри в базах даних, якими ми користуємось. Зокрема, це фільтри, як ви бачили на прикладі з Оксфорда Академік, за датою, за мовою, за типом джерела, повний чи неповний текст, предмет, автор, установа і так далі. Що іще може бути корисним при здійсненні інформаційного пошуку? Є така техніка, яка називається ведення бортового журналу пошуків або логбук. Це документування ваших успішних комбінацій ключових слів, тих баз даних, в яких ви шукали, ну і, власне, що з цього було успішним. Бортовий журнал документує ваші пошуки і допомагає вам удосконалювати ваші пошукові стратегії. Він фіксує ті пошукові терміни, якими ви користувалися, ну і, власне, допомагає вам не витрачати зайвий час на повторні пошуки в разі, якщо вам потрібно буде до цієї теми повернутися. Тобто метою журналу є задокументувати ваші пошуки і оцінити їх ефективність. Це допомагає вам обрати ті бази даних, які були для вас дійсно корисними, зекономивши ваш час на, якби, таке детальне дослідження або повторне дослідження кожної бази даних. Як він може виглядати? Ну, насправді він може виглядати по-різному. На слайді зараз один із прикладів. Тобто ви фіксуєте тему дослідження, а далі ви розбиваєте цю тему на фасети і ці фасети записуєте. Оскільки бази даних переважно англомовні, то бажано, звичайно, ці терміни перекласти зразу англійською. Також можна, якщо ви користуєтесь іншомовними базами, окремими від англійської мови, ви можете записати тими мовами, якими ви послуговуєтесь, ці фасети. Далі, трошечки пізніше я розкажу ще про такий метод пошуку, як Building Block Search. Для цього блокового пошуку можна ці фасети розбити на певні блоки і до кожного підібрати синоніми. І, відповідно, оці групи синонімів теж записати. Також можна зазначити, якщо потрібно, якісь часові обмеження, географічні, ну і академічний рівень. Тобто, що вас цікавить в першу чергу? Монографії, дисертації, статті тощо. Далі вже суто ваші там критерії відбору і критерії відмови. Тобто, чому ви, чим вам сподобалась та чи інша база даних, а чим вона не сподобалась. Ну і, відповідно, таку документацію провести, і ви будете потім, коли вже опрацюєте кілька баз даних, бачити, яка ж з них була для вас найбільш ефективною. І також ви будете бачити, яка комбінація пошукових слів була теж для вас корисною.
Як ми генеруємо пошукові терміни? Ну, звичайно, ми визначаємось з концепцією, яка формує базу для наших пошукових термінів, і ми пам'ятаємо, що тема дослідження є для нас, ну, якби ключовим, звідки ми починаємо. Тобто ми розбиваємо саме тему досліджень на фасети. Ми починаємо з термінів, які є найбільш дотичними до нашої теми і методів дослідження, але звертаємо увагу також на синоніми, омоніми, різні абревіатури, варіанти написання, широкі та вузькі терміни. Особливо звертаємо увагу на абревіатури, тому що, наприклад, абревіатура AI може розшифровуватись як Academic Integrity, академічна доброчесність, або як штучний інтелект, Artificial Intelligence. Тобто на ці нюанси звертаємо увагу також. І якщо є якась двозначність термінів, тоді краще нам певним чином робити іще якісь додаткові уточнення, використовувати більше фільтрів для того, щоб отримати саме той пошуковий результат, якого ми прагнемо. Пошукові стратегії застосовуються для того, щоб сфокусуватись на темі і полегшити процес пошуку матеріалів. Але пошукові стратегії при тому мають бути гнучкими, придатними для змін, тому що власне, інтерфейси баз даних змінюються, кількість джерел в базах даних теж змінюється, кількість проіндексованих матеріалів, щось вже не індексується, а щось навпаки додається, тому треба під це все адаптуватися. Тому, коли ми починаємо інформаційний пошук, нам потрібно зосередитись на тому, який тип джерел нам потрібен, першоджерела чи другорядні джерела, наприклад, критика, чи якийсь аналіз. Який це має бути тип матеріалів, книги, статті, часописи, монографії і так далі. Де ми будемо шукати цю інформацію? В різних базах даних, в каталогах або іще десь. І чи хочемо ми звузити пошук за географічною ознакою? Чи цікавить нас міжнародна точка зору? Чи нас цікавлять тільки вітчизняні джерела? Ну і звуження за певним періодом. Сучасний погляд чи історіографія? Є різні типи пошуку, з яким ми стикаємось. Найперший, коли ми тільки ознайомлюємось з нашою темою, це random search. І застосовується він тоді, коли тема не уточнена до кінця і нам потрібно в загальному поглянути на ситуацію. Тут ми можемо використовувати і звичайний Google, і Google Scholar, і взагалі шукати в різних енциклопедіях інформацію. Наступний пошук – це cited reference search. Пошук за цитованими джерелами, коли одні джерела виводять нас на інші дотичні до теми. Наприклад, в нас є ключова стаття з нашої теми, і ми дивимось, кого процитував автор нашої ключової статті, і переходимо за бібліографічними посиланнями на тих авторів, або навпаки, хто процитував іще цю статтю. Таку інформацію можна дізнатись, використовуючи наукометричні бази даних Scopus, Web of Science, або Google Scholar. Тобто схематично це виглядає так. Cited reference search. Або хтось, хто цитує ключову статтю, або хтось, кого цитують у ключовій статті. І building block search – це саме той тип пошуку, задля якого нам потрібно розбивати слова на синоніми. Він застосовується, якщо тема нашого дослідження складна і складається з різних фасетів. Тоді ми робимо комбінацію пошукових термінів із використанням логічних операторів, про які ми вже з вами поговорили. На прикладі теми «Штучний інтелект та академічна доброчесність в освіті в США 2020 рік». Отже, ми розбиваємо нашу тему на такі фасети: Academic Integrity, Education USA, Artificial Intelligence. І до кожного з цих фасетів добираємо щонайменше два, а краще три синоніми. Ось у нас виходить Academic Integrity, Research Ethics, Academic Honesty і так по кожному. Далі ми робимо перший блок і ми шукаємо дуже-дуже багато матеріалів, що стосується Academic Integrity, або Academic Honesty, або Research Ethics. Об'єднуємо це все в перший блок. І я ще хочу сказати, що цей тип пошуку ефективний дуже в базі даних Web of Science. Тому на слайдах ви бачите приклад саме
з Web of Science. Тому що в основному, ну, це просто інтерфейс цієї бази, він саме підходить під такий тип пошуку. І, власне, ми отримали результат. Всі результати у нас зберігаються в результатах, results, search results, і все, ми отримали результат, ми з ним поки що нічого не робимо. Ми знов повертаємось на стартову сторінку і знов шукаємо вже, але другий блок. Higher Education or Education System or Education Policy, отримали результат, повернулися знов на стартову сторінку. І далі, USA, United States, American, об'єднали і отримали результат. А далі ми повертаємося до сторінки результатів. Тобто так само зробили четвертий блок. І після того, як ми всі блоки пошукали, ми йдемо до вже історії пошуку і об'єднуємо ці блоки за допомогою логічного оператора AND. І тоді отримуємо новий результат. По ідеї, ми маємо отримати звужений, вже відфільтрований результат, але це не завжди спрацьовує, і тоді може не бути результатів. Це означає, що нам потрібно поміняти ключові слова і спробувати пошук знову. Коли ми це все об'єднали, так ми отримали вже певну кількість результатів, з якою ми можемо далі працювати і далі чи переходити за конкретними статтями опрацьовувати ці матеріали, чи, ну, власне, спробувати пошук заново, бо, можливо, ці результати нас не задовольнили. Бази даних наукової інформації поділяються на передплаченого доступу та відкритого доступу, але в деяких базах даних передплаченого доступу є відкриті колекції Open Access. Такі є і в Кембридж, і в Oxford Academic, і є досить багато відкритих колекцій, наприклад, і в Springer. Досить часто видавництво Springer відкриває деякі колекції. Відкриті ресурси – це бази даних, користування якими не потребує ліцензійних угод і передплати, і доступ доступний може здійснюватись з будь-якої точки, де є інтернет. Передплачені ліцензійні бази даних, які передплачуються певною установою, зокрема Oxford Academic – це передплачена база даних, і відповідно є певна ліцензія, на основі якої ми маємо конкретну підписку на ресурси, якими ми можемо користуватись, які ми можемо опрацьовувати, зокрема от на території Києво-Могилянської академії. Тестовий доступ – це ліцензійні бази даних, які ми тестуємо з метою перевірити, наскільки вони будуть популярними, затребуваними нашими користувачами, чи варто їх передплачувати. Наукометричні бази даних можуть бути як ліцензійними, так і відкритими, але в переважній більшості ліцензійні, і вони не містять повних текстів, а мають інструменти для відстеження цитованості наукових публікацій, а також мають профілі авторів, тобто можна перевірити авторитет автора, зокрема в наукометричних базах даних, а також це пошукові системи, які формують статистику, що характеризує стан і динаміку показників попиту, ну, саме на саме певних дослідницьких організацій. Щодо ось такої теоретичної частини, в мене все. Тепер, якщо є якісь запитання, буду рада відповісти, або, можливо, є якісь запитання до Ірини, будемо раді відповісти. Дозвольте. Добрий день. Дякую вам за інформацію. Я вже трошки спілкувався з пані Іриною. Вона говорила, що можна отримати доступ, навіть не перебуваючи на території Києво-Могилянської академії, наприклад, із дому. Що треба, щоб для цього отримати доступ, наприклад, під час роботи з дому? Потрібно перейти на сайт бібліотеки. Там є банер. Я зараз спробую... У нас зараз на кампусі дуже такий поганий інтернет. Зараз спробую. Так. Ділитися екраном. Як це можна зробити?
Потрібно з сайту бібліотеки натиснути на ось цей банер «Віддалений доступ». Відкриється віконечко, вхід через Office 365 до електронних ресурсів, що надає бібліотека на OpenMap. Натискаєте вхід через Office 365, і перед вами перелік баз даних, до яких можна отримати доступ, знаходячись не на кампусі. Угу. Тобто це спочатку ми заходимо на сайт бібліотеки наукової, так, да, я так розумію? Так, угу. Або і... так. Або подальшому зможете, якщо хочете, збережете ось цей лінк і зможете по ньому просто переходити. І якби залогінитись, і щоб не ходити 350 разів по сайту. Добре, дякую. Ну, у разі чого, якщо буде складнощі, можна буде з вами зв'язатися і отримати допомогу, так? Звичайно. Так, дякую. А можна цей лінк в чат і потім ще десь, тому що ну, я зараз так трішки працюю на дві наради, і я, мені цей лінк теж потрібен, якщо можна. Звичайно. Ірино, да? Або я вам так напишу, ви мені його скинете. Дякую, пані. Звичайно. Можливо, ще якісь запитання? Ну, якщо запитань немає, то така рекламне таке оголошення. Хочу ще раз наголосити, що маємо підписку завдяки факультету правничих наук до такої потужної правничої бази даних, як Клювер, доступ з кампусу, і можна ще перевірити, чи є віддалений. Але з кампусу, ну, думаю, буде зручніше. Якщо ж ви знайшли якусь публікацію, це також така реклама бібліотечних послуг, знайшли якусь публікацію і якби не маєте там до неї доступу через якісь там, наприклад, там, ну, фінансові свої неможливості, наприклад, ця публікація за гроші, там, ну, не знаю, 30 євро, то ми маємо такий сервіс, як електронна доставка документів. Він знаходиться на сайті бібліотеки також, розділ послуги. Ви заповнюєте дані про цю публікацію, і ми, наприклад, зв'язуємося з нашими колегами, наприклад, через сервіс RapidEU або з бібліотекою Конгресу, вони також є партнерами, і просимо надіслати видавничу вестку. Це десь займає приблизно 2-3 дні. Ось. Єдине, що хочу зауважити, що це стосується, ну, здебільшого статей, тому що щодо книг, у них є, ну, політика чесного використання, тобто це в деяких випадках там 10% від загального обсягу книги, в деяких випадках 15%, ну, в залежності від кількості сторінок. Це саме щодо роботи з бібліотекою Конгресу, тобто варто теж, ну, на це звернути увагу. Якщо це там кілька розділів книги, то тоді цей процес буде трошки довшим, тому що, ну, треба буде робити кілька запитів, а запитів можна робити не більше 10 на місяць. Тому легше працювати, ну, саме зі статтями, це буде швидше.